Не банальне запитання, телеканал 112 Україна. Скажіть, будь ласка, про що говорили на засіданні з Батьківщиною, щойно де ви були? Банальне запитання, хлопче. А про що я буду говорити, я не знаю, своїм чоловіком в ліжку? Ти мене теж запитаєш? Ні, ну це ж доступна інформація, це ж не приватна інформація. Це приватна інформація.